Новорічні дива розпочалися, принаймні тут, на арені Криворізького державного цирку. Цієї суботи його артисти порадували маленьких і дорослих глядачів яскравими постановками і казковими сюжетами. Фредді вважає, що Санта-Клауса не існує. А ось двоє його друзів, Сандра та Патрік, щиро вірять у чарівника з білою бородою і пишуть йому листа зі своїми бажаннями. Побачити захоплюючі циркові трюки – ось їхні мрії. Одним із тих, хто втілив їх у життя, були маленькі артисти колективу «Вогник». Від їхніх номерів подих перехоплювала не лише у дітей, але й у дорослих. Колектив почнемо з того, що у нас вже давно існує, і що з совєтських времен, цей старий у нас колектив, ну, це, звісно, залишились вже остатки. Сьогодні я робила антипод, Оксанка – кольцо, Мирон у нас клоун, Петруша у нас теж клоун, Андрій у нас йога, китайські катушки д'ябла. Не позичати оригінальності і виступам дуету клоунів з Молдови Олега Мустяци та Михайла Значені. У своїх номерах артисти майстерно поєднали традиційний жанр буфонади, гру з публікою та музичну ексцентрику. Новый год для нас что-то особенное. В этом году тоже очень особенное. Зоя Евгеньевна в этом году сделала такую прекрасную сказку, думаю, вы смотрели. Это не традиционный цирковой жар, музыкальная эксцентрика. Потому что тут уже примешано музыкальное искусство. И в отличие от многих клоунов, которые только изображают, что играют в репризах, мы действительно играем живьем, на живых инструментах. Вот. Что и немало удивляет. Гучними описками зустрічали глядачі чотирилапих артистів, дресированих песиків, приручених носух та ведмедя, який вправно виконував складні трюки. Справжніми зірками арени стали морські котики, яких до Кривого Рогу зі Скадовська привезли дресирувальники Ганна Зінченко та Павло Жданюк. Два питомця – мальчик і дівчинка. Мальчика зовут Тоні, дівчинка – Нора. Южноамериканские морские котики. Они очень умные, да, очень толковые, быстро схватывают и, в принципе, легко поддаются дрессировке. Нова програма «Новорічні дива у цирку» режисера Зої Кавац стала для наймолодших глядачів справжнім подарунком до свят. Цирк вам нравится? Да. Да. Когда там выступала, ну, тетя лежала там и на себя вот эти катала. Ну, очень хорошее настроение передает цирк. Больше всего понравилось. Дед Мороз дает подарки. Я люблю очень Санта-Клауса. Понравился Мишка. Когда Дед Мороз выехал на типа мотоцикле, выехал и подарки раздавал там. Короче, цирк классный. Добрий Санта-Клаус виконав бажання Сандри та Патріка. І Фредді таки повірив у його існування. Так само, як і повірили у чудеса всі ті, хто побачив нову програму «Новорічні дива у цирку», поринувши у світ непідробних посмішок, щирого подиву і яскравих емоцій. Хочу, щоб всі були щасливі, щоб були веселі, почаще улыбайтесь, тому що сміх робить людину добріше. З Новим Годом!